Представляємо вашій увазі авторські зимові вудилища Black Salamandra Hard. Ці вудки виготовлені в Україні, зібрані виключно вручну. Перша модель є класичною, судаковою. Вона має потужний хлист з повнотілого карбону та оснащена полегшеними кільцями зі вставками сік. Конструкція вудки цільна, зі стаціонарно встановленою катушкою та довгим теплим руків'ям з ЄВА. Довжина руків'я 21 см, що дозволяє надійно утримувати вудку навіть в об'ємних перчатках та здійснювати потужні підсічки, що вкрай важливо при полюванні за трофейним судаком на значних глибинах. В обох моделей однакове руків'я, катушка та хлист. Проте у другої моделі встановлені інші кільця, а також відсутній тюльпан. В комплекті з цією моделлю йде балансирний кивок тестом від 10 до 25 грамів. Така вудка дозволяє ловити на невеликі балансири, блешні та інші вертикальні принади, в той час як модель з кільцями підійде для більш важких принад аж до 40 грамів. Катушка має діаметр шпулі 55 мм, характеризується плавним ходом та наявністю досить точного механізму регулювання ходу. Є можливість повністю застопорити шпулю. Потужність карбонового хлиста досить значна і перевірена багатьма тестами. Це гарантує якісних підсікань риби навіть на значних глибинах, а унікальна авторська технологія встановлення карбонового хлиста в руків'я гарантує надійність та малу масу вудки. Ці вудилища, а також інші якісні рибальські снасті та оснащення ви можете придбати у нас на сайті або сторінці у Facebook.